На жаль, за весь творчий період у Чернігові не відбулося жодної персональної виставки митця. А як склалася його життєва доля? Андрій Єхимович Пєтось народився 7 липня 1884 року в незаможній родині сільського шевця. А освіту отримав він, як згадує сам, у дячихи, сидячи на печі, де також навчалося 5-6 малюків, які приходили до неї в науку. А потім він закінчив 4-річну приходську школу, оскільки батьківщина його була Березна, це уславлений, відомий край майстрів іконописного мистецтва, то відповідно в Березному він також почав навчатися у майстрів-живописців. Це йому дозволило в 1910 році вступити до Київського художнього училища. Спочатку як вільного слухача, а у вересні 1914 року він став студентом цього училища. Його улюбленим викладачем був відомий київський художник Олександр Мурашко. І саме ранні твори Пєтося демонструють нам ту ж манеру написання, яку використовував на той час його наставник. Це імпресіонізм. Портрет сестри митця тому підтвердження. Після закінчення Київського художнього училища Андрій Пєтось отримав направлення на подальшу педагогічну роботу до міста Маріуполь. І саме там він познайомився зі своєю майбутньою музою, дружиною Зоєю Пєтось. Вони побралися в Чернігові в 1916 році, але до 1922 року подружжя працювала саме у Маріуполі. Можливо, через те, що уроки малювання, які викладав Пєтось на новому своєму місці, йому не вистачало для матеріального забезпечення родини, то, мабуть, з цих причин, а можливо, з якихось ще інших, у 1922 році подружжя перебралася до Чернігова. І саме в довоєнний період Андрій Пєтось жив і працював саме в нашому місті, в Чернігові. Андрій Юхимович займався не тільки творчою діяльністю, а й педагогічною роботою в навчальних закладах міста. Зокрема, у середній школі імені Леніна, яка на той час розміщувалася у нинішньому приміщенні художнього музею. Саме у цих стінах він викладав малювання та креслення, а його дружина Зоя Васильівна – мову та літературу. Тетка Зоя, для мене вона двоюрідна бабка, але я її так, тетя Зоя, тетя Зоя. Вона була склонна к українському націоналізму, а в совєтське время це не поощрялось. І тому перед самою війною Пєтось вынуждены були уехать в Росію, в Клим, это под Москвой. І вернулись сюди вже після окупації. У Чернігові Пєтось працює на різних посадах у художньо-виробничих майстернях. Продовжує викладацьку роботу в середніх школах та художній студії при будинку народної творчості. У 1945-му стає членом спілки художників України. Пише жанрові твори післявоєнного відродження міста. В сімейному архіві Юрія Дмитровича збереглася світлина зруйнованого Чернігова роботи Андрія Пєтося. Пізніше це зображення він переніс на своє художнє полотно. Пєтось Андрій Ефімович в міру дядя Аня постійно за ним. Тобто він
постоянно что-то писал. Значит, все эти праздники, которые отмечались 7 ноября, там, значит, все эти праздники, черт за глаза, ему заказывали портреты Политбюро. Это все это писалось, а потом выставлялось на площади во время парада, перед парадом, вернее. Головна тема його творів – це оптимістичне сприйняття навколишнього світу. Митець знаходить в людях і природі те світле, добре, красиве, що співзвучне йому самому. Етюди, пейзажі, портрети. Простота і виваженість композиції – влучне відображення характера людини. Останнім твором був написаний 1957 року портрет друга, теж художника Максима Колесника. Вони товаришували ще з юності, навчаючись у Київському художньому училищі. Цікаво, що Колесник теж зобразив Петуся в останні роки життя. Серце митця зупинилося 26 грудня 1958 року. Таким його запам'ятали сучасники. Андрій Юхимович Петусь був організатором і експонентом багатьох мистецьких виставок. Але лише у 1974 році Чернігівський історичний музей провів його першу персональну виставку з нагоди 90-річчя художника. Натхненником, музою, помічницею завжди була для Андрія Петуся його кохана дружина Зоя Васильівна. Вона доклала чимало зусиль для популяризації творчості художника. У сімейному альбомі збереглася вже знайома нам світлина – працівників Чернігівського статистичного бюро. Поруч з Шурочкою Аплаксіною бачимо Зою Данилевич, у заміжжі Петусь. Студентка петербурзьких бестужівських курсів приїздила влітку до рідного Чернігова, щоб відпочити та заробити трохи грошей на майбутній навчальний рік. А це губерські статистики на пікніку. Після закінчення навчання Зоя Данилевич працювала у Маріупольській жіночій гімназії. У цьому закладі служила та була попечителькою теж наша землячка Віра Малиновська. Художник Петусь зобразив її на графічному портреті. Моє знакомство з сімейством Петусей начиналось издалека. Дело в том, что еще с детства прабабушка рассказывала мне, что по соседству с их имением в Старом Белоусе жила помещица Малиновская. И у нее был племянник, будущий маршал Советского Союза Родион Яковлевич Малиновский. При этом прабабушка сетовала, что как же так, свою биографию он, достигнув высоких постов, полностью переписал, называл себя незаконнорожденным сыном, да еще и кухарки. У Державному архіві Чернігівської області у фонді Петуся міститься унікальна світлина. Но какая? На веранде усадебного дома в Старом Белоусе, это просто соседний участок был с моими Березовскими, сама Вера Николаевна, ее приятельница, ее лет примерно, скажем, средний, и маленький Родион Яковлевич Малиновский. Причем написано, что она усыновила, и ранее его звали Виссарион. Такі вони, примхи долі. Зоя Васильівна Петусь належала до перших повоєнних викладачів Чернігівського учительського інституту, нині педуніверситет.
В нашому архіві до сьогодні зберігається її особова справа. Можна її подивитись, будь ласка. Працювала вона у нас досить довго, з 1945 по 56 рік, тобто 11 років. Викладала історію російської мови і мовознавство. Один із наших повоєнних перших випускників, Анатолій Миколаївич Лерейковський, вже, на жаль, покійний, він залишив спогади, таку книжечку подарував нашому музею. І тут він пише, згадує Зою Василівну Петусь. Запам'яталася Петусь Зоя Васильівна, читала мовознавство, дуже ерудована і досконало знала свій предмет. А ще вражала тодішніх студентів повоєнних, перших своєю вишуканістю своїх манер. Серед історичних фото, що знаходиться в нашому музеї, є фотографія Зої Васильівни. Вона є на випуску відділення російської мови і літератури 54-го року. Родина Петусів жила дружньо, ставилися один до одного з особливою старосвітською любов'ю і повагою. На жаль, дітей у них не було. Оскільки у тітки було нарушення позвоночника, горб був. Ну, говорять, що вона боялась мати дітей, хто його знає. Вечорами у затишному будинку на колишній південній вулиці збиралися друзі та стара чернігівська інтелігенція. Зоя Васильівна гарно грала на піаніно. У цій компанії часто бував Іван Коваленко, поет-дисидент, сусід Петусів. Наприкінці життя вдова Андрія Юхимовича продала йому свій улюблений інструмент. Для Коваленків він став реліквією. А поет присвятив дружині художника віршовані рядки. На музику їх поклала вже наша сучасниця Олена Малишко. Романс звучить у стінах, де навчалась, а потім працювала Зоя Петусь. Примха долі. Старе піаніно стоїть у кутку, забуте, в пилюці руїна. Вона на нім грала, сиділа в вінку. Він поруч ставав на коліна. Оскільки мелодій на довгім віку і пам'ять про них в піаніно. Вже дерево шашів сточив на муку, на струнах густе павутиння. Та струни живі, хоч вони й мовчать. У струнах заховані біль і печаль, і туга, незнана неначе. Я кришку відкрив, потривожив струну. Я звуком струни потривожив труну. І привид приходить, і плаче. Старі чернігівські будиночки, такі чарівні і такі беззахисні перед часом. Милуючись дворовим фасадом колишньої дворянської садиби, ми помітили на її території невеличкий пам'ятник. Це є досить незвичним для Чернігова явищем. Thank you.
його історія нас глибоко вразила. Вона варта того, щоб її дізналися всі. В ніч на самую жорстоку бомбардировку Чернігова з 23 на 24 августа город фактически был весь разрушен за одну ночь. 24 августа в 12 часов 10 минут мы находились в это время в соседнем дворе, в погребе. Причем погреб был бетонированный. Сверху там вообще огород был. Налетел немецкий бомбардировщик и сбросил 3 бомбы. А третья бомба упала практически рядом с нашим погребом. 2 стены, которые попали в воронку от взрыва этой бомбы, разошлись, и потолок обвалился, и всех, кто был в погребе, просто задавило этим потолком. Мы оказались в дверном проеме, поэтому над нами потолок не обвалился. И благодаря этому мы остались живы. Из 10 человек, находившихся в погребе, мы втроем остались живы. И снова примхи долі. Низький уклін всім, хто загинув у роки Другої світової війни. Але життя продовжується, змінюються покоління, змінюються художні смаки, естетичні погляди і принципи. Але мистецтво художника Андрія Петуся не залишає байдужими нас, людей 21-го століття. Адже його твори втілюють у собі непідвладні часу поняття – правду, добро і красу.